СБУ на Волині викрила ворожого пропагандиста, який публічно висловлювався на підтримку збройної агресії РФ проти України та визнавав її правомірною. Крім того, він також розміщував деструктивні матеріали, у тому числі і у заборонених російських соцмережах. За даними слідства, 31-річний луганчанин утік із зони бойових дій на територію Луцького району та отримав тут статус внутрішньо переміщеної особи для отримання соціальних виплат від держави. Отримуючи гроші від української держави, пропагандист продовжував прославляти РФ та відкрито зневажати Україну. Тепер його судитимуть.